Ми працювали з Олею, з нашою колегою Леною Стяжкіною, яка, на жаль, не у Львові цього разу нам. Нам її дуже бракує. Спочатку над довгим списком книжок, а потім над коротким. І ну, я так думаю, що природна така особливість цього списку була в тому, що через COVID, через те, що була певна пауза 22-го року, ми присуджували премію туди. В ці списки увійшли книжки, які виходили трошечки раніше, наприклад, 21-го року. Вийшли також. І як я тільки зараз усвідомила, що насправді Завен про всі ці книжки знає більше, ніж ми, тому що ми бачили тільки довгий перелік, але ми не бачили всього. І тому там наше уявлення про тенденції якісь, вони все ж таки трошки обмежено, власне, оцим... Тисячма книжками, да. По суті, які ми вже взяли в роботу. Так, да, ми технічне журі дійсно бачить все, що було подано, і ну, в якому сенсі так, це можливість знати більш повно тенденції. То я Завена, я тобі тільки попрошу розповісти те, що нам те, що ми не знаємо про ці тенденції, про ці книжки. Та я думаю, що насправді, от і ви, Мар'яно, приєднаєтесь до цієї дискусії. Ця робота, відсіяти книжки і сформувати спочатку довгий список, з яким ви вже будете працювати, вона теж нелегка. От, тому що якщо після того, як ми відкидаємо книжки, які так чи інакше вважаємо недостойними розгляду, слабкими літературно, нецікавими, або якщо це нонфікшн, то знову ж таки так чи інакше, які не тягнуть, не відповідають такій поважній премії, то залишається ще багато цікавого, і обрати з них ті, з якими ви будете працювати, нелегко. Тому добре, що у нас є кілька людей, ми застосовуємо різні критерії, по ним порівнюємо і так далі. Я думаю, що те, про що ми казали, здається, це в якійсь з програм, з якійсь версії програм зазначено про те, що ця тема концентрується історично на Холокості, на подіях Другої світової. Це безумовно. Принаймні те, що стосується художньої літератури. Цей тур якраз пов'язаний з художньою літературою. То він дійсно сконцентрований на цій центральній трагедії. І я думаю, що в цьому немає нічого дивного, вона вимагає як найбільшого осмислення, найбільшого представлення, і ця тема далеко не вичерпана. Це видно по тому, по найкращих книжках і по не найкращих теж. Абсолютно різні аспекти, кожна хороша книжка на цю тему – це окреме відкриття, вони не повторюються, вони змінюють точки зору. І, ну, може бути ця тема взагалі неосяжна, але дуже, дуже добре, що з нею працюють абсолютно різні автори з абсолютно різними власними історіями з різних країн, бо ми розглядаємо і переклади також. Що стосується нон-фікшн, науково-популярних робіт і так далі, там ця тема далеко не вичерпується Другою світовою. Ну, абсолютно прекрасне дослідження Петровського Штерна, яке було в минулому циклі переможцем, воно, ну, фактично, я не пам'ятаю навіть, що воно дотягується до Другої світової, воно концентрується на початку 20-го століття. Інша його робота, яка також брала участь, вона стосується Штетленда, це теж довго. Що не дивно, тому що історія спільного життя євреїв і інших націй, в першу чергу українців в Україні, нараховую там тисячу років. Да? Тобто там безмежна кількість. І десь ми бачимо і в художній літературі, насправді, от Махно, правда?
Ця книжка теж вона охоплює великий часовий період, вічний календар, здається так. От, і ну, сама назва зобов'язує. Тому так, тобто перша, Друга світова – це, звісно, фокус, особливо в тому, що стосується художньої літератури. Але цим не вичерпується, далеко не вичерпується. І, ну, враховуючи те, що якраз до Другої світової величина, де ми зараз знаходимося з вами, та, це так чи інакше, десь, можна сказати, третина населення були євреї, і десь навіть більше, десь менше. І сьогодні, подорожуючи Галичиною, ви будете бачити, якщо не будете відвертатися, ще багато знаків, багато ознак цієї дуже широкої присутності. От, то я думаю, що це добре, і це добре, що це тепер в літературі все більше і більше, не знаю, чи все більше і більше, але стабільно представлено. На це звертається увага громадськості. От, і я думаю, що от останнє, що скажу, щодо стимуляції, чи можливо це взагалі стимулювати письменників братися за ту чи іншу тему. Я не думаю, що це працює аж так прямо. Комусь дали премію, і людина собі думає, ну що, напишу я роман про українських євреїв, наприклад. То не так працює і не так прямо, але безумовно, що більше цієї теми, що вона чіткіше в цілком в уявленні громадськості, що вона більше присутня в свідомості, то абсолютно природнім чином і автори починають з нею більше працювати. І вона, ну, знову ж таки, як на мене, невичерпна, і там колосальна кількість дуже цікавого матеріалу. Як ви багато часу займає. Як винирює, як ви вигулькує, наприклад, Бешт Баал Шем Тов в різних творах, та, і от в кіно про Довбуша, та, теж, ну, якесь тільки нещодавно, там він майже, його майже неможливо впізнати, але хто знає цю історію, каже, а, ну це ж Баал Шем Тов. Тобто, ну, це просто така скромна ілюстрація деяких єврейсько-українських фігур і як вони функціонують в нашому уявленні про нашу країну. Дякую дуже. Марія запізнилася, і я перепрошую, тому я якось намагаюся війти в контекст запитань, які були, так? Тому, можливо... Це було тільки перше. Але я його не почула, тобто, якщо можна так. Ні, насправді це не було там, запитання для всіх. І оскільки Зелен вже порушив цю тему, то я одразу за неї вхоплюся, і за вас вхоплюся за іншою рукою. Софія вчора, коли виступала, коли розповідала про роман, вона так дуже зворушливо припитала, наскільки важливою для неї була поїздка до Бучича, власне, до вас, і наскільки вона насправді завдячує самій ідеї роману Амадока своєму перебуванню, тиждень, здається, якщо не помиляюся, у Бучичі. І мені здається, що це, власне, така дуже промовиста, майже плакатна ілюстрація того, про що говорив зараз Зевер. Ви керуєте цією інституцією. Вам здається, чого тут більше? От такої от непередбачуваної хімії, майже магії, чи все ж таки оця така послідовна, інституційна робота, вона... Тобто, чи можна це диво повторити? Дякую, Оксана, за запитання. Насправді, воно багатошарове запитання і таку саму матиме відповідь. Якщо чесно, то коли ми розпочинали резиденцію в Бучі, тому що це не просто візити письменників, це повноцінний проект, який тричі вже відбувся, починаючи з 16-го року. Він не є щорічним, на жаль, через різні обставини. Тобто це також і брак фінансування десь, це також глобальні події, такі як ковід і повномасштабна війна, вони надають можливості нам робити це щорічно.
Вже насправді є така мета, аби щороку приїжджали письменники за певною концепцією, яка полягає в тому, що ми запрошуємо трьох різнопланових, різножанрових українських письменників чи журналісти, це можуть бути, зрештою, навіть готові дослідників запрошувати, але які готові працювати з форматом есеїв. Насправді для багатьох це виклик, тому що є багато тих, які більше себе почувають комфортно в поезії чи в прозі, але не в есе, так, і тому це такий експеримент свого роду був. Але в 16-му році цю ідею резиденції підтримав Йота-інститут і також частково підтримала українська єврейська зустріч. От якраз на цю першу таку каденцію резиденції ми запросили Софію Андрукович, Андрія Любку і Євгенію Сенюк. Дуже всі три різних письменники, письменниці, так, і було цікаво побачити результат цієї роботи, тому що резиденція передбачає не просто перебування в Бучичі і там мешкання тиждень, але передбачає написання трьох есеїв, один одразу під час перебування, і два, вони так трохи далі віддалені в часі, ми даємо можливість порефлексувати, подумати. І ці есеї ми опублікували в окремій книжці, яку підтримала теж Україно-єврейська зустріч. Ця книжка має початкову версію україномовну і також має такі маленькі додатки, але повноцінні україномовні і євритомовні. І це дуже важливо, тому що ця книжка може говорити, так, промовляти до більш ширшої аудиторії за кордон. І, власне, цю книжечку, яка називалася тоді «Ключ в кишені», в якій війшли тексти Андрія, Софії, Євгенії, ми презентували досить широко на книжковому арсеналі, на форумі видавців, і потім також їздили з нею до Ізраїлю в дім Агнона. І я цьому найбільше завдячую україно-єврейській зустрічі, тому що ця подія стала можливою саме завдяки цьому фінансуванню. Ми поїхали туди з Софією. Це був якраз її такий період, коли вона після резиденції в 16-му році, в 17-му вона мені так коротко повідомила, що я би хотіла писати роман про Бучич, тому що мене вразило тут перебування, я багато про це думала, і цими есеями короткими я не обмежуся. Тобто це буде повноцінний текст, великий, і я його хочу вплести вже роман, над яким я вже декілька років працюю. Я розумію, що він не буде повноцінний, якщо там не буде представлено цього періоду Другої світової, але з такої оптики Бучича, маленького галицького міста. І в 18-му році, в жовтні, якраз минає 5 років, як ми з Софією поїхали до Ізраїлю, в дім Агнона. Це насправді дуже важливий був такий початок співпраці, тому що це повноцінна національна інституція, це національний музей в Ізраїлі, відомий, який має дуже гарну експозицію про Агнона, який має такий багатий якби простір, в якому можна щось робити. І директор з дослідження, рабі Джефрі Сакс, дуже насправді відкритий до такої співпраці, ми її налагодили. І, власне, ця поїздка, мені здається, що вона ще додала до того, що Софія саме так побудувала свій текст. Тому що вона працювала з текстами Агнона. Зокрема, дуже так, як детально вивчала. Це складна праця, тому що українського їх немає. І це або англійською, або російською на той час можна було читати. Але насправді це дуже складні, багатошарові, знову ж таки, тексти. Агнона важко читати тим, хто не підготовлений. Можливо, для неї ця поїздка стала таким ключем, коли вона зрозуміла, як до нього підібратися. І як, можливо, підібратися до цієї історії Бучича, яка дуже непроста і яка, можливо, такого роду показова. Тому що є дослідження, є, зокрема, прекрасна монографія Омера Бартова, яка, можливо, скоро буде українською мовою, але яка дуже промовисто розповідає про Голокост в Бучичі, але з перспективи декількох століть. Тобто бере до уваги те багатонаціональне життя, яке будувалося впродовж декількох століть, яке так нашарувалося, яке було дуже складним і водночас дуже взаємопов'язаним. Я думаю, що це теж вплинуло на те, як Софія подивилася на побудову сюжету і як вона зрештою його побудувала. Але ви теж задали таке запитання, чи можливо це повторити. Так, це можливо повторити, тому що ми потім мали ще одну резиденцію в 19-му році, на якій був Василь Махно, на якій була Євгенія Кононенко. І це було теж дуже цікаво, тому що потім так сталося, що премія «Зустріч» почала існувати. І якось так виглядає, що гості резиденції, які бували перед тим, вони багато про це пишуть. І Василь, звісно, що в нього вже був вічний календар, коли він приїжджав в Бучич. Він тут його презентував на форумі видавців у вересні 19-го року, і в вересні 19-го року він був у нас.
в Бучачі. Але тоді він мені сказав, що Мар'яна, ти знаєш, я давно цією темою такий перейнятий, я був в домі Агнона, я так тісно собі це думав, це мені цікава тема, і я писатиму роман про Бучач. Тому що не зовсім тільки там і Чортків фігуруватиме, тому що це його рідне місто, він багато про це пише. І він каже, ти знаєш, це не просто таке собі перебування в Бучачі, тому що я це місто знаю дуже добре, це місто частково мого дитинства. Але це буде така просто спроба зафіксувати, отак от побачити тут і зараз, як воно все виглядає, щоб потім це все виложити в текст. І коли в 21-му році ми мали третій такий сезон резиденції, теж дуже цікавими авторами, Маркіян Прохасько, Борис Херсонський і Діана Клочко, то я передбачаю, що у когось з них теж може виникнути таке бажання. Це не є насаджування такого, що слухайте, ви повинні про це написати. Бо у Кринесеїв в них залишається цей такий люфт, так? Тобто перспектива того, щоб подивитися на історію цього містечка з такої певної відстані. Так? Тобто вони їдуть додому, повертаються, але тим не менше залишається така оптика, коли вони можуть все ж таки зазирнути і подумати, ну, чим це місто таке особливе? Тому що не тільки Агноном. Це місто, де працював, жив Пінзель, про якого так багато говорять у Львові, але дуже часто не говорять про те, що його сім'я мешкала в Бучачі, його основні майстерні розташовували саме там. І я думаю, що це теж дуже важливо. Тобто на україно-єврейські стосунки варто і треба дивитися через призму і 18 століття, і, власне, мистецьких робіт Пінзеля. Тому що про це дуже цікаво говорить Діана Клочко. Набагато раніше, ніж ми запросили її на резиденцію, вона розповідала про те неодноразово на своїх презентаціях, що вона бачить таку тяглість, так? Тобто, і вона може навіть це підтвердити в певних дослідженнях, що Пінзель різьбив з євреїв, місцевих, зокрема. Тобто, і він тісно був пов'язаний, незважаючи на те, що він був християнин, тому що це засвідчують метричні записи, він тісно був пов'язаний з єврейською спільнотою Бучачі. І це помітно. Тому тут бездомна тема насправді. Вона буде така актуальна для багатьох галицьких містечок, але вона буде унікальна для Бучачі. Тому що, ну, я не знаю, звісно, рідне для мене місто Бучач, я там народилася і частково живу, але я просто насправді вважаю, що це унікальне містечко, котре породило насправді світових фігур. Тому що 20 століття Бучач дав світові Візенталя, Рінкельблюма, не тільки Агнона. І це все є уродженці одного маленького міста. Вони навіть тісно між собою родинно пов'язані. Тому це такий мікрокосмос, який стає макрокосмосом. Так, ми його можемо накладати на історію України, на історію україно-єврейських стосунків, дуже непростих. Але я вірю в те, що ця маленька резиденція, яка лише тижнева, але вона дає змогу подивитися на цю тему під іншим кутом. Можливо, дає такий, знаєте, спосіб поговорити про це по-людськи. Тобто сісти за одним таким столом і спробувати справді подивитися на такі типові, насправді, історії двох народів, яким було дуже непросто, але які мали багато спільного, набагато більше, ніж відмінного. І я думаю, що ця резиденція триватиме. Я дуже хочу, щоб так було. І, можливо, наступні автори теж отримують цю премію. Я поліваю за це. І я б дуже хотіла, щоб так траплялось. І щоб це було органічно. Так? Тобто написання цих текстів, поезії чи прози, великої чи малої, щоб насправді виникала така, щоб такі премії були. І не тільки зустріч, але, можливо, зустріч, я дуже прагну цього, мріяла би, щоб зустріч стала просто таким абсолютним фундаментом для майбутніх подібних ініціатив і те, щоб такі резиденції зростали. Ми сподіваємося, що це буде продовжено, буде четверта резиденція і будемо чекати нових авторів. Олю, я, якщо можна, повернуся трошки до тих дискусій, які ми мали в нашому дуже вузькому колі, які були конфіденційні, але там насправді вилізло дуже багато цікаво. І ми вже багато говорили про те, що практично в усіх книжках, так чи так, автори звертаються, занурюються, власне, у цей період Другої світової війни. І мені цікава твоя перспектива, власне, от на перетині літератури і дослідницької праці. Чи це може бути якось пов'язано з тим, що ми, ну, напевно, років 10 тому
трошки менше, може, фактично обнулили весь цей цю традицію в інтерпретації, інструменталізації Другої світової війни радянську. Тобто ми її відкинули і дуже-дуже швидко почали робити робити по-своєму, так? Тобто ми почали дуже швидко переосмислювати, дуже швидко знайшли мову, як про це говорити, і тому, власне, нас ніби ця розмова несе і в літературі, і поза літературою. Так, я би не була такою амбітною, щоб сказати, що ми швидко відкинули і швидко знайшли. Ми там, знаєш, вони стоять у нас там на парковці пам'ятники, ці радянські. Ми її припаркували, цю тему і цю термінологію тимчасово. І ми насправді шукаємо, як з цим працювати. Тобто є певні ключові якісь точки змін, коли раз і всі перестали говорити, як це велике отечественне, так? Обрізало, стала Друга світова. Тривалий час насправді пройшов для того, аби українці самі про себе збагнули чи довідалися, бодай про якісь до кінця недослідженіше лічби своїх втрат. Правда? Тому що і це не тільки українська історія, товариство. Коли ми говоримо з заокеанської перспективи, то ту війну теж виграли американці і всі втрати понесли вони. Не забувайте про це. Так? З кожної сторони і кожного з союзників, коли ти на це подивишся, буде ось так. А ми лише почали здобувати свою суб'єктність в цьому процесі. До того ми були величезним ресурсом – культурним, людським, територіальним, усім чим завгодно. І лише от останні декади – це відколи ми оцю суб'єктність собі назад присвоюємо. Сказати, що ми вже маємо термінологію, що ми вже маємо, знаєш, пропрацювали і рухаємось далі, я би аж так не ризикнула. І, власне, тематика книжок, з якими ми працювали, мені цікаво було колег з технічної журі запитати, чи як так сталося, що ось в наших 10 книжках довгого переліку ми маємо, власне, більшість книжок сфокусованих, як не крути, навколо теми війни? Бо воно зрозуміло, що зараз дуже резонує. З іншого боку, теж зрозуміло, що без цього великого тригера наша історія спільна, її важко помислити, може колись, там, знаєш, коли ми пропрацюємо все, і ми будемо більше думати про якісь там україно-єврейські love stories, може і так. Коли це станеться, так, перейде трохи в іншу категорію літератури, і це, мабуть, вже буде момент пропрацювання травми, але ми ще дуже від нього далеко, насправді. Тому ось цей момент, що робить тут війна, як вона органічно складова наших відносин, оцього насильницького розірвання відносин, в яких, ну, в всіх книжках, які ми читали, ну, там немає однозначно хороших і поганих хлопців, так? Навіть деякі з книжок, оце, як то була наша секретна інформація, в якій короткому списку, ну, надзвичайної потуги книжки, художньо, історично, але ми розуміємо, що українці там виглядають так, що цілі нашої премії воно не відповідає аж ніяк. І ми такі, але це теж історична правда. І вона теж повинна бути тут озвучена. Інакше це перетвориться на чергову пропаганду, а це не те, чого ми хочемо. Це, власне, та причина, чому Софії книжка зрезонувала у всіх, бо це дуже щире, дуже відверте самозапитування. Отак, як цей Богдан, не Богдан, питає, батьку, хто я? І він, от перед цим шоу «Викриття», не знаю, чи усі читали, але він питає себе, і він такий, що мені вже боятись, я вже про себе все знаю. І рівно через півгодини все стається, так? Коли виявляється, що те, що він про себе знає, було геть неправдою. І мені видається, що ми от в цій нашій подорожі україно-єврейській дуже часто опиняємося в його ролі. Ми такі. Спочатку, наче були полюси, наче в нас отут от я взаємонасилля, ненависть і решта, потім такі, ні-ні-ні, то все неправда, перескакуємо на іншу сторону маятника, потім, коли починаємо копати глибше, розуміємо, що по-всякому було насправді.
у кожній сім'ї, у кожному містечку Галицькому є дуже потужні історії, які показують, що було по-всякому. А це по-всякому каже тільки одне. Ці відносини завжди були дуже тісними, дуже багатими. Їх був величезний комплекс. Тому не знаю, чи я тобі відповіла. Здається, так, знаєш, як завжди по-філософськи задала більше питань, ніж дала відповідей. Так, можливо, в мене просто дуже низькі очікування, тому що я пам'ятаю там 10 років тому, це телеканал Інтер, це парад Побідодісія. І це було, ну, за великим рахунком, це було мейнстрімом, і мені здається, що ми, в нас тоді не було успішних історій вирулювання з цієї теми, які б не закінчилися би якимось там, щонайменш ідейним протистоянням, та, якимось конфліктами. А зараз ми вже вирулили, принаймні в літературі, на такий рівень нюансованості, що це попередньо мені вже видається якимось там минулим життям. Та воно ніби минуле життя, от наше побідобєсіє, розумієш? Ми ж посеред нього, ось воно тут на стінах, ось воно тут лежить. Ми ж поруч, ми серед нього є, так? Інше питання, що ми нарешті маємо право формувати свою позицію, її озвучувати, з нею бути і з нею кудись рухатись, так? Бо до того, ну, в більшості ж наших галицьких сімей ці теми навіть не озвучувалися, так? Ці теми навіть не проговорювалися. Я дізналася про те, що мій там прадід постраждав, коли прийшли німці, він був там старостою українського містечка, української громади, власне через те, що вони переховували євреїв. Я про це дізналася, коли ми от в цьому бараці готували просто до дня музеїв сімейні історії. Але для того, щоб я це розкопала, мені довелося всій своїй родині якось там розказувати, а що ми там музей території терору робимо, про що ми зараз говоримо, і ось ці всі речі. Це те, про що от колеги говорили, це створення цього дискурсу, це показування те, що про це можна говорити, про це вже умовно безпечно можна говорити. Це ж теж дуже важливий момент. Це забуття, воно не було там умовний якийсь там сором, чи ніхто не хотів бути євреєм. Це було небезпечно для твого життя, життя твоїх дітей, життя твоєї родини. Це дуже потужний момент. Тому, знаєш. Я дивлюся, яка година в нас, і думаю, чи можна вже передавати слово аудиторії, якщо можливо, якісь запитання. Можна я проілюструю не з галузі літератури, а з галузі місцевого львівського життя. Зараз, саме зараз, вони, звісно, не вчора почалися, а тепер якось суспільство дозріло до більш активних спроб реставрації львівських кам'яниць. І так виходить, що майже в кожній, яку зараз реставрують, знаходять оті схованки, сховки, де переховувалися євреї під час Другої світової, під час окупації. І це неочікувано, насправді, що, ну, буквально ледь, там, може, ну, три останніх, про які я знаю, там в кожній знайшли таку схованку. Це дуже наочно, мені здається, ілюструє те, про що ви кажете. Воно було приховано, ми про нього не знали, не розмовляли, але коли починається ця робота реставрації, так, воно нарешті стає очевидним, і це проливає певне нове світло на нашу спільну історію, як воно було, ну, якщо в самому центрі міста ледь не в кожній будівлі переховувалися євреї, то, ну, це багато що каже про те, як то було все. Ну, вони статистично жили в кожній третій, так? Потім от той самий нас музей, територія терору, на вулиці Шолома Алейхема. Отримуємо ми цілком випадково від якоїсь там радянської бібліотеки, майже, правда, приміщення офісу. Починаємо робити ремонт, трішки зішкребнули – синагога, так? Дім 42, ось буквально тиждень чи два тижні тому, правда, в підвалі щось там трішки підчистили написи, і зрозуміло вже, що це єврейський, це ідиш, зрозуміло, вже є датування, так? Тобто є єврейський район. Так,
Ну, там взагалі палімпсест, тобто якщо хрестиці кам'яниці, то там ми будемо знаходити вірменські, єврейські, польські, ну, цілі такі відкладення, правда? Просто з грубша, наприклад, єврейська ідентичність, десь вона там умовно за радянських часів була врятована мушкетерами, так? Бо там кіно зняло, правда, сенсі. І зафіксували шматочок міста, який не руйнувався. Польська історія, ну вона трохи більш мала адвокацію, правда, на рівні пам'ятників, на рівні присутності в простору міста і на рівні навіть прізвищ, там, сімей і решта-решта. Коли ми говоримо, власне, про єврейську присутність, то тут цей виклик її відновлення і права набути, мені видається, більш потужним. Бо у Львові де не пошкребеш, ми ж там і греків, знаєте, правда, і ще цілі такі культурні прошарки. Але коли ми говоримо про єврейську історію, повертаюсь до початку питання, це біль в першу чергу, це втрата, так? Багато хто з письменників, Станіслав Лем, він ніколи не пережив свою львівську травму, правда? Він був молодим, вразливим письменником, який опинився в ситуації виносити тіла з в'язниці. Він цю травму ніколи не пережив. І от оце наше єврейське місце в нас, в нашій ідентичності, воно, напевно, тому і складне до проговорення, бо воно і місце болю. Я поки Софійну книжку прочитала, я не знаю, скільки разів я відкладала, особливо другу частину. Так? Тому що її будь-якій людині з елементарним рівнем емпатії читати фізично важко. От, власне, додам до Олених слів. Теж цікаво те, що я дізналася завдяки проєкту резиденції в Бучі чи загалом літературного центру Агнона. Я свого часу мала таку єдину зустріч в житті з Богданом Бойчуком, вже покійним, який був одним з співзасновників Нью-Йоркської групи. Він насправді народився неподалік Бучича, в селі Бертнике, це тепер це Монастирський район, але це дуже близько до Бучича. І так сталося, що він закінчував школу, маючи там приблизно 14 років в Бучичі. І це припало на період німецької окупації. Він ходив в таку торгівельну школу, тоді це називалося. І лише в 14-му чи 15-му році в видавництві «Піраміда» вийшла його така, як він називає, проза в поемі «Кляса без вісти». Можливо, хтось з вас її читав, а може і ні, але вона не була така дуже тиражована. Це насправді дуже жахлива історія, його персональна, коли він переповідає оцей свій період навчання в Бучичі. І ці враження, і ці всі спогади, які він зафіксував в своїй голові, в пам'яті, саме в ці такі маленькі історії. Це історія про його однокласників, з якими він навчався, і які з ними сталися страшні речі, тому що хтось був, українець був пов'язаний з УПА, євреї були розстріляні, поляки теж були потім або вивезені, або просто він навіть не знає, що до кінця з ними трапилось, десь асимілювалися вони. Ця вся історія якраз є в такій невеличкій книжечці. І коли я з ним зустрілася на форумі видавців в вересні 16-го року, я його так запросила до Бучича, кажу, я би дуже хотіла, щоб ви приїхали. Тоді ще навіть, тоді якраз резиденція перша тривала. Він, звісно, прийняв це запрошення, але сказав, що, ну ви знаєте, я вже такий старий, я мешкаю в Києві, але в мене немає емоційно стільки сил, щоб я приїхав в Бучич. Мені це місто дуже дороге, але я не зможу туди приїхати. І коли я прочитала цю книжку, я зрозуміла чому. Тому що він описує, власне, там таке своє перше кохання до молодої дівчини-єврейки, яка була розстріляна в Бучичі. І він описує це все в такій дуже цікавій манері, в стилі такому, ну, своєрідному. І виринають вулиці міста Бучича, виринає ратуша, і все це в такому макабричному трохи стилі. Ти це все бачиш і це шокує. І це те, про що каже Оля, так? Тобто це неможливо забути. Це неможливо цьому поколінню викреслити зі свого життя. Він навіть в декількох біографічних таких нарисах і в інтерв'ю розповідав, що він не міг пережити до кінця майже свого життя, він не міг переосмислити і позбутися жаху і болю, який він побачив під час Голокосту. Ну і, власне, це співпало в Бучич. Тому тут багато є до того, щоб поговорити про це, так? Але, знову ж таки,
це дуже справді болюча тема, і можливо тепер наше покоління говорить про це більш сміливіше. Так, ми можемо про це говорити з такої відстані, і нам це персонально менше болить. Хоча тим не менше нашим дідусям, бабусям, мабуть, буде надзвичайно складно. Так, в принципі, як тут, як з Ніславлем, як Богдан Бойко. Я ж не погоджуся про менше болить. Мені здається, що з тим, що зараз відбувається, ми стали ближчими. Ми почали розуміти, просто коли говорили про Буча, чи така Буча. І згадую ось ці переживання, я згадую ці пережиття і розумію, наскільки все змінилось і нічого не змінюється. І, мабуть, ось цей екзистенційний жах наближення до ось такого насилля, він, напевно, відкрив нам якісь додаткове розуміння всіх цих подій. Однією з цілей, власне, от премії зустрічі є наближення аудиторії до книжок. І такі ще і мета ще раз привернути до них увагу. Тобто ще раз спонукати до їх обговорення, тому що ми можемо, напевно, всі погодитися на тому, що жодна з книжок відзначеної премії, включно з книжкою Софії, не отримали того обговорення свого часу, на яке вони насправді заслуговують. Тобто ми не можемо сказати, що якась книжка з цих списків була от справді справедливо належно оцінена. В кожній з них, очевидно, бракувало уваги. І коли ми говоримо про це наближення, я не можу, Мар'яну, не спитати, власне, про резиденцію і про громаду Бучача. Бо, наскільки я знаю, як правило, однією з таких от місій письменницьких резиденцій в світі, в таких от невеличких містечках, є спілкування письменників, які приїжджають з місцевими мешканцями, з громадою. Як це відбувається в Бучачі і наскільки, власне, громада міста відкрита до таких формат? Нам пощастило тут, тому що в 2014 році в нас таки була невелика така група людей, ініціативна група, яка вирішила щось робити, власне, на вулиці Агнона. Там є такий один єдиний двір закритого типу, де дуже гарна акустика. І все починалося з таких просто акустичних концертів, якісь такі невеликі лайтові читання поетичні там чи інші. Просто дуже такі скромні були презентації, але воно починало типу як така куля снігова наростати. Тобто до цієї групи людей доєдналася згодом я. Тобто я почула, що вони щось таке роблять, давайте щось робити спільно. І так воно фактично дійшло до того, що в цьому дворику з травня по жовтень кожної неділі з року в рік відбувалися якісь події так на годинку-дві. І люди приходили добровільно. Так, це були відкриті події, безкоштовні, але ми побачили, що просто люди спраглі такого прийти і послухати щось альтернативне, так, і познайомитися з кимось. І фактично на цій платформі ми вже надбудовували резиденцію. Тобто ми запрошували туди авторів цей дворик. Ну, по-перше, це органічно, це вулиця Агнона, потенційно де мешкав Агнон, тому що на одному з тих будинків є меморіальна дошка про це. Тобто це гарний простір, де приємно посидіти, поспілкуватись. І зазвичай це щонайменше 30 слухачів, які приходять, 20-25, які приходять щонеділі туди, які готові слухати дискусії, розмови, презентації на різні теми. Так, можливо, вони не зовсім супер прийшли, щоб почути щось на цю тему, так? Тобто на тему єврейської спадщини міста, але зрештою вони не встають і не виходять. Це вже показник. Тобто вони готові про це почути. Можливо, не дискутувати, можливо, не бути таким повноцінним співрозмовником, учасником, але вони не цуряються цього. Для мене це великий показник. І для мене теж показник, що, в принципі, голова міста на той час жодних не мав заперечень. Так сталося, що в 16-му році ми встановили бюст Агнона неподалік цього дворика, і це було з боку міста підтримано. Тобто так, це були зовнішні спонсори з Німеччини, котрі хотіли таким чином якби поставити якусь таку, може, крапку в своєму проєкті. Але це було підтримано, і я теж фактично завдячую, тому що голова міста тоді сказав, добре, це непогано. Це вже добре, насправді так. Зараз з огляду на те, що оці ковідні два роки забрали в нас теж можливість так повноцінно спілкуватися з аудиторією, цей простір трошки збіднів, тобто хтось відійшов, хтось прийшов, і також повномасштабна війна, багато людей виїхало з міста, які активно працювали.
Я думаю, що наступного року ми спробуємо зробити резиденцію, дай Бог, і тоді побачимо, є люди, внутрішньо переселені особи, які хочуть такого спілкування, які готові приходити, які відкрили, зрештою, бізнес в місті, який частково пов'язаний з певною такою культурними аспектами. Тобто, чому ні? Так? Я вважаю, що це непоганий став, і, в принципі, можна про це говорити. Дякую. Так, а я думаю, що тепер ми можемо передавати слово аудиторії для запитань. У нас, здається, немає мікрофону, але так, так все добре. Так, добре чути і без мікрофону. Так що, якщо є запитання, то дуже прошу. Я маю запитання. А як ви бачите на сьогоднішній день українські-єврейські відносини на фоні російської війни проти України? Бо, розумієте, з одної точки зору ми говоримо про Другу світову війну, але чи ми в цьому всьому процесі, чи ми бачимо паралелі на сьогоднішній день? Ну, аж паралелі я не впевнена, але я думаю, що це теж дуже багатошарове питання і неоднозначне, тому що коли ми говоримо про літературу, це одна справа, коли ми говоримо про політику, це геть інша справа, це боротьба за ресурс, вона абсолютно зрозуміла. І тут досвід ізраїльський в певних воєнних питаннях нам дуже навіть придався. Питання політичної підтримки Ізраїлем вельми гнучке. Я би сказала, воно змінюється від тижня до тижня, час до часу. Але в сенсі так багато змін, що є ж навіть частина тих, хто виїхали також зараз через війну до Ізраїлю. Тобто нам додалось ще одне українське лобі там. Теж важливий момент. Але з іншого боку, мені було дуже цікаво спостерігати, а чи приїдуть хасиди, так? 35 тисяч, колапс на кордонах, незважаючи на всі виклики. Так? Це є. Тобто, попри ризики, новорічна вечірка відбулася, як належиться. Так? А яким чином ми будемо далі розвивати? Я думаю, що в сенсі культурного і міжлюдських відносин процес запущений дуже добре. Якщо ми говоримо про політику і економіку, ну, то тут, знаєте, вже зовсім інші фактори включаються в роботу. Але це момент зближення. Коли в нас є ось це зближення на рівні людському і на рівні культурному, то як людина, яка працює в міжнародних комунікаціях, я добре знаю, що підходить момент, коли це спрацьовує. Тому гадаю, бо є ж одне з популярних питань, яке українці зразу люблять валити в чоло, а чого вони ще, чого Ізраїль ще голодомор не визнали, коли визнає. От ключове питання, кажу, ні, діалог ми так починати не будемо. Давайте зайдемо трошки з інших сторін. Тому так, це дуже складна і комплексна проблема, і ми не будемо уявляти, що в нас тут такі рожеві окуляри по обох сторонах. Але це відносини. І ці відносини є. Ці відносини проявляються, і тепер ми про них довідуємося навіть через них і про себе. Така моя думка. Колеги? Це складно. Насправді дуже складне запитання. І я чомусь так більш обнадіююсь на те, що зростає зовсім молоде покоління, тим, яким сьогодні 20-25. І воно зростає не тільки в Україні, але й в Ізраїлі. І це люди, які теж є, які служать в армії в Ізраїлі. Це люди, які підтримують Україну. Ну, не всі, звісно, але ті, які мають симпатії, так, і які відчувають, що ця країна потребує такої підтримки. І мені здається, що саме це покоління найбільш готове до такого діалогу під зовсім з іншої оптики. Можливо, це є така своєрідна... Це кожне покоління, мабуть, говорить, що от прийдуть молоді, і вони будуть дивитися на це по-іншому, і є шлях до діалогу, до якогось такого зближення. Я теж на це надіюсь, але мені здається, що це навіть місцями дійсно є реальним. І відходять люди, які є свідками Другої світової війни. З одного боку, це надзвичайно сумно, тому що це ті ще останні живі голоси, які можуть про це засвідчити. З іншого боку, вже і відходять їх діти, які теж є часто носіями цих історій. Які є теж травмовані, вони або народжені були
воєнні роки, і це на них відбилось, або просто і насичені цими травмами своїх батьків. Вже зростають, і зараз ми з вами є цими внуками. Можливо, ми зможемо зробити ці кроки. І зрештою, ми вже їх робимо, навіть тут сидячи зараз. І це є той шанс. Але, знову ж таки, починаю з того, що сказала, це складно. Я вірю в те, що це можливо, але не тільки від нас залежить. І я би хотів просто ремарку додати про те, що, наскільки я бачу ці стосунки, вони знову і далі залежать багато в чому від осмислення історії. Від історії, пов'язаної з Другою світовою, від історії, починаючи з 17 століття і так далі. Як на це дивитися, як це сприймати, як це проговорено. В цьому сенсі, я думаю, важко переоцінити роль літератури і художньої, мені навіть здається, в першу чергу, тому що там працюють з емоціями і там їх проробляють, і наукової, і популярної, якої завгодно. Тому що поки домінують якісь старі уявлення про те, що відбувалося, як це сприймати, як до цього ставитись, як про це думати, дуже важко, якщо взагалі можливо рухатись якось і в політиці, вже не тільки в культурній політиці, в дипломатії і так далі. Це переосмислення іноді навіть просто нове осмислення, тому що воно базується на чомусь, що раніше не проговорювалося, раніше не усвідомлювалося і так далі. Воно, мені здається, грає ключову роль. От, так що цей літературно видавничий, дискусійний, тобто те, що пов'язане з дискусіями і так далі, процес, він абсолютно необхідний, абсолютно обов'язковий для того, щоб далі будувалася якась більш продуктивна політика тут, мені здається. Якщо можна, я тут додам, підхоплю, знову ж таки, в зелене, а мені здається, що якщо ми говоримо про українсько-єврейський діалог, це ж навіть ширше, ніж українсько-ізраїльський, так? Тобто це ж діалог з таким світовою єврейською громадою, то мені здається, точно можна вже стверджувати на цей момент, ми готові вже до українсько-українського діалогу. І мені здається, що він почався вже навіть перед вторгненням, принаймні в деяких аспектах там можна було зафіксувати. От Завен згадав 17 століття, в нас саме перед тут Великою війною почалася вже така дискусія, наприклад, стосовно ролі Богдана Хмельницького, який, скажімо, делікатно не є популярною фігурою в євреїв. Це так, дуже, дуже делікатно висловилося. І ця дискусія почала виходити поза коло академічних істориків, вона вже ставала популярною. Мені здається, що зараз, коли в нас де-факто вже немає оцих от побоювань, що ми можемо сказати, буде використано проти нас, тому що там є Росія з її пропагандистською машиною, нам вже просто нема що втрачати в цьому плані, та ми вже можемо говорити відверто. То ми зараз вже готові до цього українсько-українського діалогу, який на наступному етапі дасть зовсім іншу якість української єврейської мови. Спочатку пані була в другому ряду, але я завжди пам'ятала, що він. Було питання, ви, власне, відповіли на нього україно-українським діалогом. Mm-hmm. Але ще одне питання. Я починала читати Мадоку, але я зрозуміла, що я поки не готова до неї. Mm-hmm. От україно-єврейська зустріч. Мені цікаво, наскільки представлена, власне, от єврейська сторона, якщо ми там говоримо про переклади, да? Бо зрозуміло, що українці пишуть про євреїв, ми їх переховували, ми з ними жили. Наскільки євреї пишуть про українців, наскільки вони говорять про них? Таке питання. Ну, мені видається, що це також доволі нішова річ, як і україно-єврейський, так і тут.
Хочу тільки виправити, що українці пишуть не тільки про те, як переховували, але і здавали теж. І про це теж пишуть, і про це важливо писати. Але навіть в списку, наприклад, є чудова книжка в довгому нашому списку Андрея Камінського. І це є з перспективи єврейської родини, в якої пам'ять і ідентичність вичищена так, що тебе, як галичанина, просто шлях трафляє на кожній другій сторінці. Так? Тому що в них є, це чудова історія, з художньої перспективи дуже рекомендую книжку, неймовірне задоволення, в сенсі відгуку на нашу премію, ну просто ні. Так? Тому що оця єврейська родина, яка виїздить в Штати, для них які спогади про Європу? Є Варшава, і це от межа Європи, а потім оцей кіплячий вогонь Російської імперії. І вони, коли їдуть навіть в Київ вже чи ще десь далі, вони його навіть так не називають. України там просто не існує. Так? І от оце одна з насправді проблем. Оце ця називання. Так? Вони називають локації, вони називають містечка, але воно абсолютно не стосується ніяким чином не прив'язане до України. І от оці певні рухи, ця сама хасидська традиція, та, яка нас поставила на культурну мапу, і ти вже нікуди, правда, з неї не злі. Вона робить свою роботу, вона робить свою поступову роботу. Так? І переклад цієї книжки, як на мене, навіть для розуміння іншої перспективи, дуже важливий. Дуже важливо, звідки вони бачать цього агресора. Дуже важливо, звідки вони бачать, як вони в Європі теж переховуються, коли наступають певні ключові моменти. Це дуже довгий, тривалий взаємний шлях. Взаємо і саморозпізнавання. Тому я думаю, що зараз ми маємо карт-бланш теми України популярної у світі, тому я гарантую, я вже там бачу, що багато моїх друзів-письменників оце штампують про Україну книжки вже там, і іспанці, і євреї, і так далі. Тому я думаю, що зараз включиться ця тема. Питання, якої якості буде, це інша справа, тому що це трендовий просто зараз буде момент. Але для тих, хто копнув глибше, оцей запит суспільний, я думаю, що він виступить певним дуже позитивним тригером, насправді. Я, напевно, додам також з точки зору однієї з членів журі технічного, тому що велике журі, воно завжди інше, а ми залишаємося одні і ті самі. І ми вже тричі книжки вивчаємо, і от відповідь на ваше запитання насправді в мене є, тому що нам довелося, Завен підтвердить, дуже багато книг перечитати, тобто ми не просто їх переглядаємо технічно, ми їх читаємо, і я вам можу порекомендувати почитати Апельфельда, тому що «Квіти пітьми», «Катерина», вони в прекрасному перекладі українською мовою, книги 21 століття, але це там, де українці присутні. І це може один з таких небагатьох моментів, тобто не один з небагатьох авторів, який пише про українців, називаючи їх українцями, які пише про українців з точки зору не того, що українець – це є той, хто їх вбивав, той, хто їх здавав або інколи допомагав. Апельфельд тут має зовсім іншу оптику, дуже таку щиру і відверту. Я думаю, пані Наталя багато теж про це може сказати, бо вона спілкувалася з паном Агароном, коли він ще був живий. І це надзвичайної якості література. І також в інших ми зустрічали в спогадах, бо дуже часто в нонфікшн це зустрічається, так? Тобто люди згадують. Теж українці мають нормальне людське обличчя, так? Обличчя тих, хто були сусіди, які не були сусіди-вбивці, а були сусіди, які давали руку допомоги і які мали такі дуже нормальні міжлюдські стосунки. По-різному, звісно, що стереотипно українці зазвичай зустрічаються в авторів, які пишуть про Другу світову війну, як ті, які були ворогами умовними, так? Але це не є 100% правда, це стереотипно таке бачення. Але завдяки тому, що ми так багато перелопатили цих книг, я би спростувала це. Тобто, треба читати, і воно це, є. Це страшенно цікаве запитання, так. І насправді там можна міні якусь класифікацію навіть робити. Те, що стосується мемуарної літератури. Дійсно, є книжки, вони зазвичай не доходять до вас.
з якоюсь крайньою позицією. Іноді це навіть книжки, які стосуються теж персональні історії, історії дитинства радянського періоду. Книжка про Чернівці, так? Де взагалі не ясно, чи хто ці люди навколо. Тобто вони хто? Росіяни, українці, якісь радянські люди, так? Вони взагалі якась нуль етнос або нуль нація. От, але буває, знаєте, буває надзвичайно дивні погляди авторські. Я зараз не пам'ятаю імені автора. Це аж двотомна така праця, теж біографічна. Вона про Другу світову війну. Там нема жодного слова про Голокост взагалі. Вона написана євреєм, вона написана про, ну там насправді там фігурує як основне місто і основне місце це Харків, та? І там багато євреїв, та? Але більше нікого. Тобто таке враження, що ти, ну якби то стосувалося, знаєте, галицького містечка замкненої єврейської, але Харків 30-ті роки, ну, навряд чи таке взагалі можливо. Так? Але як, коли ви читаєте цю книжку, ви там не бачите нікого більше. І таке є. Тобто існують дуже-дуже дивні. Та, і, ну, і при тому нема ані слова про Холокост. Ніби його не було взагалі. Ну, от, дуже дивно це і залежить від позиції автора, від його ментальності, як він то все сприймає і так далі. Але в цілому це дуже продуктивний процес. Це спроби писати ці абсолютно різні позиції авторів, так? Та й хто там дійшов? Бухбіндер дійшов, да? Чи хто? Це ж перекладна книжка, так, здається, так? Так, так. Але з якої? З ідішу? Він на ідіші писав чи не? Ідіш. На ідіші, так? Ну от, навіть ідишомовна книжка написана радянським євреєм. От, про його життя і так далі. Тобто це знову дуже цікаво. Там дуже цікаво спостерігати, як в його голові, а він потрапив в табір, ну, типу, з позиції «за що мене?». От, і як у нього боряться в голові ці... А ми це бачимо, він про це пише, так? Він пише і думає, і переживає це, так? Боряться ці стереотипи, і він десь з одного боку щось там розповідає, як він на допитах, де я не маю нічого спільно там з бендерівцями, щось це вороги, так? А з іншого боку він стикається з українськими в'язнями, в тому числі з людьми, імена яких ми дуже добре знаємо, і як він до них ставиться, як вони там, взаємодопомога, взаєморозуміння і так далі. І вся ця маячня, так, вона... Ці зміни, от Бат Амі, дуже круто насправді представлена, ця привілейованість, яка раз і перемикається буквально, так? Це страшенно цікаво. І от там я для себе от в цьому романі відкрила просто величезну кількість історичних фактів, які для мене не були настільки очевидними. Так, я знала, що відбувся цей перелом, ось тут був певний розквіт, підтримка етносів, решта, а потім раптом євреї стали ворогами народу. Правда? Але ж до того не були. Як це сталося? Чому? І от там оце слідування, причому ми обговорювали це на наших засіданнях журі, як це подано оцією протокольною такою кострубатою мовою. Ми ж казали, що українською, напевно, так не считається. От коли воно російською, ти оці протоколізми бачиш просто, що це копія приставлений. Дуже автор чітко. Стільки працював вже з архівом тим, я думаю, що... Я думаю, що вже частина його просто стала, але, власне, ось це крок за кроком, як вчора бути євреєм було привілейованим становищем, а завтра вже ні. Без жодних причин. Так, без жодних змін в твоїй поведінці, решта. Я думаю, що ось ці відкриття, ми вчора про це говорили, що жоден історичний документ чи жодна історична праця не створить тобі такої прив'язки і уяви про реальність. Так? Я шкільний курс історії пам'ятаю постільки поскільки, а всі історичні романи, так, бо вони вибудовують в тобі ось цей образний світ. Я думаю, тому Софіїн роман настільки важливий, тому що ти від цих образів
Ну, вже коли прочитав, ти вже від них нікуди не подінешся. Це вже все. Тут відкрутити назад це не буде можливо. А в нас ще одне питання. Так. Бо нам просто так цікаво. Мене надихнуло теж насправді попереднє запитання, тому я зміню свої поставки в цьому дусі. А Україна-єврейська зустріч не може бути тільки україномовною. Чому не беруться на розгляд автори не україномовні? На розгляд. А насправді беруться. Тобто в нас навіть в короткому списку, здається, от, роман Софії написано українською, і ще одна книжка Івана Стефюк написана українською, а решта 30 переклади. Так, тобто, переклади. Це вже короткий список, а в довгому списку так само були переклади. Тобто, Батамі Нікітіна вийшла спочатку російською під назвою «Лиця дня». І тут ще дві книжки, які прикладно з польською. Польська поезія і польські оповідання. Тому в нас так. Це трошки інше, але ну, чому не оцінювати оригінал? Я маю суто технічне, як представник технічного журі, я маю суто технічну відповідь. Ні. Це, ну, ясно, що тоді б треба було читачів, професійних читачів іншими мовами, це очевидно. Але тут таке, ми розглядаємо саме українську спільноту, український книжковий ринок. І тут, ну, це абсолютно природні обмеження. Так? Тобто те, що існує на українському книжковому ринку, то, що видається українськими видавцями, то, що читається українськими читачами. І це ми тут працюємо з феноменом україномовної, якщо хочете, літератури. Української літератури, україномовної літератури. Ну, це було б природньо, мені здається, в будь-якій країні, на будь-якому ринку. Художньому, не будь-якому літературному ринку. Так що, насправді, це, ну, знову, тут є такі нюанси, тому що певна кількість літератури на цю тему писалося майже, до речі, її з кожним роком якось менше, але вона писалася російською також. Так? Тобто, наприклад, це були євреї, яких основна мова була російська. Так? Ще радянські євреї, і пострадянські євреї, і так далі. От. І, ну, так чи інакше, в дискусіях і в розумінні того, як це все працює, як працює ринок, як працює культурна спільнота, яка то все, для якої все це в першу чергу адресовано. Бо премія – це комунікація, це в першу чергу знак, так, який ми, повідомлення, яке ми комусь передаємо. От. І це диктує і мову повідомлення. Ну, по-перше, мені сталося враження з самого початку, що переважна кількість книжок, яка була представлена, вона сконцентрована на темі Голокосту. Щодо інших тем, які історично-культурні теми зачіпалися в процентному співвідношенні. Оце, ну, просто цікаво. І друге, ну, особисте ваше враження. З великого списку, з короткого списку, що б ви порекомендували, що вас зацікавило або вразило з тих книжок, які ви проробили, пропрацювали, які ви рекомендували почитати? Ну, про процентне співвідношення я точно зараз не наважуюся. Ну, склалося враження, що майже всі книжки були про Голокост, чи навколо того, ні? Ну, в короткому списку. Короткий список. Не зовсім так. Тобто згадування не так, але, наприклад, той самий, та сама книга поетична, ну там є теми, але загалом ні. Це вона не є фокусом, так? Воно може десь то, що розвинувало, так. І вона не про Голокост. Ні, вона взагалі не про. Вона така дуже львівська, дуже така про зустріч. Дуже перцепційна, дуже емоційна, тобто ні. А потім ось вчора в нас була теж авторка на нагородженні Івана Стефюк. Ця книжка, вона швидше про розкопування історії родини і, власне, такі оці пазлики збирання ідентичностей. І, ну, та зрозуміло, що в цих родинах оці втрати, вони десь будуть зачіпати Голокост, але щоб воно на ньому фокусувалося, ні. Так, потім
Бата мені взагалі не про це. Так. Це про радянський період дуже другу чітко. Світову. І там швидше про партизанські рухи, там швидше про всі ці переселення, там про репресії. Тобто, там, ну, тобто вона це... не оминає, то неможливо, бо він, так, він так, повертає так, головний. Це з рекомендацій, крім Амадоки, то очевидно, ця книжка абсолютно неординарна. Батамі, вона побудована на розкопках в архіві. І вона розповідає абсолютно неймовірну історію про повернення єврея військового в Київ в якості розвідника. І вона погано закінчиться, це трохи спойлер. Не спойлер. Да. Ні, книжка але, дуже потужна. Та, але вона неочікувана абсолютно, що так можна було про то написати. І ясно, що там нема прямо чогось такого розгорнутого, але ясно, що це неможливо обійти. Всі, не всі, певно, але більшість книжок, в яких дія відбувається після Другої світової, ну то майже неможливо оминути того, знаєте. Як, я не знаю, вірменська література після, так, 20-те століття, там, ну, бо майже кожен з цим пов'язаний, так, з геноцидом. Так само і тут. Але, ну, теми абсолютно різні. Насправді, ну, книжка з Чернівцями, так, про тих, де пов'язано. Немає. Власне, думаю про попередні роки, бо це цікаве запитання до журі, яке оцінювало цьому року, але з попередніх переможців обидві книжки, і «Вічний календар», і «Антиімперський вибір», вони не є про Другу світову війну і про Голокост. Так, можливо, в «Вічному календарі» десь там Друга світова війна на декілька сторінок з'явилася, але зовсім мало. І це зовсім не про те книжка. Хоча там є дуже така відчутна лінія такого україно-єврейського, я би сказала, багатонаціональних таких стосунків. Вона цим цікава. Тому це просто цього року Амадока глибоко пірнає цю тему і є фокусом. Так, але попередні, хоча тема – це одна з трьох. Одна з трьох, але найбільше чому саме вона зрозуміла на всіх. Я просто зрозуміла, чого аж три романи Софія написала. Це все через вас, бо ви три есе казали. І ось, може. І щось ще було про це. А, що стосується нон-фікшн, то там дуже велика різноманітність тем. І знову ж таки, починаючи з 17 століття, закінчуючи сучасністю, і підручники, і початок 20-го століття – страшенно цікавий період, так? І, ну, все-все-все, все, що завгодно, і це… Міжвоєнний період, так. Надзвичайні скарби. А це було два запитання? А друге, що ми рекомендуємо? А, ну от, так, власне, рекомендація про Батамі – це неординарна книжка. Ну, я такий, може, секретно читав, так? Ну, це був наш, типу, суперкороткий список, яким ми потім вже довго говорили. І це, власне, були три книжки, на яких ми погодилися, де в нас було всі так. Це було Батамі, це була Софія Амадока, і це була книжка поезії. І ми ще такі спочатку, як ми будемо поезію оцінювати в ряду взагалі всієї прози? Це окрема взагалі історія. А потім ми всі її прочитали, і такі, ну так, ну однозначно так. І вона, і це три полярно різні аспекти. Тобто мені видається, що ось якщо обирати, всі читайте, але якщо обирати, то ось ці три, вони заходять з геть різних перспектив і дають більш опуклу насправді картинку всього, що відбувалося, і створюють тобі таке тло, скільки ж ти ще не знаєш і не уявляєш, що відбувалося. Так. Я хочу ще зазначити, що ця книжка виграла і премію Шолома Алейхема в цьому році. 23-й точно. 23-й, так. Ну, це не... І вона ще отримувала, правда? Вона ще отримає, я гарантую. Да. Мені видається, що ця книжка подія. Це фундаментальна книжка, і вона, ну дійсно, от її хто? Австрійці видають в трьох томах. Вона це три книжки, тобто там дійсно. Але навіть і книжка Нікітіна, вона в минула премія, минулорічна, чи це теж було через рік? Шолом Алейхема, так, вона теж там в короткий список входила. Тобто, розумієте, ще один аспект, він ну, не стосується, може, вашого питання, але коли з цим працюєш, розумієш, що цього немало. Тобто дві премії
працюють над однією тематикою і дуже багато з чого є обирати. Тобто це стійкий, достатньо, не слабкий поток літератури на цю тему. І дуже якісна література. Ну, я б сказала, що так. Так, тобто я думаю, що так, десь після того, як відкидати половину, то далі працювати дуже-дуже важко. Ну, тому, половина що... – це дуже гарно, насправді. Ну, то такого ж не буває, так? Там закон Парето, все таке. Але це стабільно і ну, це серйозна робота авторів, видавців. От, і хочеться, щоб воно було більш помітно, і це якраз робота премії. Тобто це стає більш помітним, це дуже важливо. Для всіх, і навіть абстрагуючись від конкретно єврейсько-української тематики, це просто ну, дисциплінує думку і дає погляд, дає методологію, якщо хочете, як ставитись до цього всього, до важких речей в історії, до складних речей в історії. Ну що ж, люди побігли на інші події, по шпорам. Я знаю, як вам, мені дуже цікаво. Нарешті можна було поговорити. Дякую. Дякую.